За останню добу на Одещині зафіксували 5 летальних випадків від коронавірусної інфекції. Серед них троє одеситів. 86-річний чоловік та жінки віком 77 та 79 років. Усі мали супутні хвороби та двосторонню пневмонію та перебували в тяжкому стані. Коронавірус вже забрав життя 54 жителів нашого регіону. За останню добу діагноз підтвердили ще у 93 пацієнтів. Загалом ж інфікованих у регіоні 3638. В інфекційній лікарні перебуває 92 людини з підозрою на хворобу. За добу побороти вірус вже змогли 17 осіб. Зазначимо, що за минулу добу на всій території України було зафіксовано 1271 новий випадок інфікування та 24 смерті. Це новий всеукраїнський антирекорд.